Привіт, дівчатки і хлопчики! В цьому відео я вам покажу освіжаючий макіяж для світлих очей. Все, що треба зробити, це зволожити губки і не забувати про цей етап. Далі консилером я замальовую всякі подразнення, прищечки та коло під очі. Гарненько все розтушуємо та переходимо до наступного етапу. Малюю брови чомусь, і як ви бачите, не виходить, а тому що треба було спочатку нанести тональний крем, а потім вже малювати брови. Але я думаю, що я згадаю цей момент. Візьму свій тональник і покрию їм все обличчя. Наступний крок – це база під тіні, щоб тіні трималися весь день. Тепер беремо світлі тінюшечки, особливо підійдуть тіні, які підходять до вашого кольору очей. Я взяла світлесенькі, і макіяж в мене буде в таких бордовеньких тонах. Як завжди, малюю складочку повіки, тому що в мене нависші повіки, і розтушовую все пензликом. Ви вже можете побачити, як очі стали більш виразними. До речі, це старе відео, тут я ще в лінзах. Намалювали стрілочки, як вам подобається, та нанесли туш. Туш я наношу в два етапи, це база під туш і сама туш. Я просто обожнюю тонкі щіточки, які подовжують вії. Наступний крок – це додати трошечки тіней на наш тональний крем та румяшечок на щічки. Губи малюю спочатку олівцем, підбираючи його під тон своїх губ, а потім якимось гарним блиском можна намалювати або помадою в тон. Закінчимо все припудрюючи обличчя пудрою. Мені ця пудра не подобається, я це показала в відео, ця пудра від Glambi, але треба було її добити. Пишіть, як вам макіяж, і, до речі, зверніть увагу, які в мене гарні нігті.